наш ранок триває, і, звісно, ми не могли не запросити цікавих, креативних, творчих гостей для того, щоб наш ранок і ваш також став іще цікавішим. Рада представити вам в нашій студії Петро Часто, письменник, публіцист, журналіст, який живе в Америці, але душею він з Україною, і раз в рік вже традиція хороша склалася повертатися в Україну. Доброго ранку, пане Петро. Доброго ранку. Раді вітати в нашій студії. От минулого року ви приїздили в Україну теж двома своїми книгами, і що ти накоїв Одіна, і всі адреси давно змінилися, так? І всі так. Давно змінились адреси, якщо бути точнішим. Традиція, ви не зраджуєте цього року, ви знову приїхали з новинками, я продемонструю їх, це вулиця Релєєва та сльоза з Божих очей. Ми вітаємо вас. Дякую. З новими книгами. Перед тим, як поговорити про ваше літературне життя, хочеться дізнатись про новини з життя творчого подружжя. Як переліт, ми знаємо, тиждень тому ви приїхали. Як взагалі справи? Нормально, тільки там, де ми живемо, тепло дуже, а тут холодно. Чи не встигли так адаптуватися? Не встиг, так. А все інше нормально. Неочікуваний такий подарунок від Закарпаття, така досить прохолодна осінь. Душі були, так. Взагалі, от які у вас емоції, коли ви повертаєтесь сюди в Україну, як людина, яка живе поза її межами? Повертаюся додому, до людей, яких я поважаю, люблю. Ну і так, душею ми живемо тут, в Україні, з Україною. Але так сталося, що діти і внуки там. Ну і ми мусимо бути, допомагати їм і так далі. Я ще працюю там. Ой, і про роботу вашу в найстарішій американській україномовній газеті ми теж поговоримо, але для початку, от, дійсно, повернення в Україну, як я вже сказала, так, це літературна подія кожного разу. Як вгадаєте, з чого доречніше, з якої книги доречніше? Чому? Ну, тому вчора у спілці письменників була презентація цих книжок, книжечок маленьких. Ну і мене просили розповісти про історію походження цих книжок. Значить, було так. Я колись служив в армії в Сибіру. Є таке містечко в Західному Сибіру – Ялуторовськ. І наша частина стояла в тому будинку, де колись була тюрма, в якій сиділи декабристи. Декабристи, там Муравйов Апостол, Оболенський, Пущин і багато інших. А поруч з частиною цією був музей Муравйов Апостола. Я туди багато разів ходив і захопився цією темою. Ну і так почав цікавитися, дійшов до Релєєва, до людини надзвичайної в усіх сенсах. Він був великим українофілом, автором поем Богдан Хмельницький, Северин Наливайко, Войнаровський особливо. Ну і це була надзвичайно гарна, ніжна, добра, дуже, дуже вірна людина. Ну і я довго мучився цим сюжетом, аж поки якось мені вдалося більш-менш зробити те, що я хотів. А власне, що ви хотіли? Яку ідею ви хотіли донести цієї книги? Я просто хотів, щоб наблизити його до наших людей, оскільки він, для нього Україна була багато значила дуже. От, і це в той час. А друга повість маленька – це відомий нам історичний персонаж Матезонський. Найзгадковіша особа. Так, найзгадковіша. Так, одна з. Хоч багато версій вже є. Ну, я подав одну із них, мою, власне. Авторську. Так. Пане Петро, ви визначили жанр цієї книги як повість памфлет, так? Вірно? Чи, ну, от як би ви охарактеризували жанр? Так, вся справа в тому, що тут так зміщуються часи. Той далекий, це чверть
19 століття і наш час. Ну як, розповісти вам про сюжет? Сюжет, звісно, ні. Ми, звичайно, любимо своїх глядачів, але книжку доведеться прочитати самому. А от в статті Олександр Гаврош, нещодавно, яка, не знаю, чи читали ви її чи ні, він такий дає ґрунтовний аналіз цій книзі Вулиця Ралєєва, і він порівнює її з вальшнепами Миколи Хвильового, зауважуючи, що сюжет і фабула тут виконує не стільки головну роль, а є швидше предметом, інструментом, з допомогою якої висвітлюється і підкреслюється ці ідеологічні позиції, висвітлюється ідея та тема. Ви погодитесь з такими паралелями? Чи все ж? Повинен погодитися, мабуть. Так. Ну, тут є дещо від памфлету справді. Мій герой, історик, живе в Росії. Ну, це Слобідська Україна, Воронежщина. Він знає історію декабристського руху і наштовхується на ставлення дуже таке тяжке, погане до цієї теми. В Росії зараз декабристів не люблять. Багато вчених їхніх намагаються так дискредитувати цей рух. Ну і посилаючись при цьому навіть на Пушкіна. І словом, там були підстави визначити цей жанр як памфлет саме. Ну я так і зробив. А як щодо «Сльози з Божих очей»? «Сльоза з Божих очей» – це чому сльоза? Згідно з давньоєгипетськими віруваннями, людина походить з Божих сліз, зі сліз Бога. Це за жанром читацької рефлексії. Цікаво. Тобто я йшов за тими книжками, які для мене, для мого життя щось означали. І давали якусь відповідь. Відповідь на якісь дуже важливі для мене запитання. От, відповіді про наш світ, куди цей світ рухається і так далі. Я завжди дуже люблю в книгах читати останній рядок, чим завершується книга, я, якщо можна, зачитаю, чим завершується цей. «Прийде день, і Бог витре сльозу. То буде останній день, то буде перший день». Такі, ця книга має такі історіософські мотиви, чи все-таки? Так. Пане Петро, ось ви зізналися, що знаходили відповіді на питання в книгах, в різній літературі. А як ви думаєте, чи може хтось, прочитавши цю книгу, знайти відповідь на ті питання, які хвилюють його? Чи допоможе вона? Чи вона створена не для цього? В принципі, можна припустити, що хтось інший так само ставиться до життя і до книжок, до авторів, як і я. Так що я цілком припускаю, інакше б я, мабуть, і не видавав би цієї книги, якби не мав такої надії, що хтось, чиїсь світогляд збігається з моїм і з моїми думками. А взагалі, яку роль відіграє книга саме в вашому житті? Визначальну роль. Визначальну. У всіх сенсах. Так, я взагалі так. Я така, в точному розумінні слова, така книжна людина. От і побутує така думка, що ті, хто дуже люблять книги, ось як ви кажете, книжна людина, вони є інтровертами. Ви екстраверт чи інтроверт? Я глибокий інтроверт. Тобто ви підтверджуєте цю тезу, так? Так. Ми вам дуже вдячні, пане Петро, за те, що ви завітали, розповіли, познайомили своїми книгами. Ужгородці матимуть змогу прочитати, правда? Або ви можете звертатись напряму до пана Петра, поки він ще не поїхав, а їде він коли?
Завтра, вірно, пане Петро? Отже, до завтра. Не так багато часу у вас залишилося, але насправді, думаю, в книгарнях нашого міста обов'язково можна буде знайти ці найсвіжіші видання. І ознайомитися з книгами. Я нагадую, в нашій студії Петро Часто, публіцист, письменник, журналіст, ШАС. Чекаємо знову в Україну і на Закарпатті з новими книгами, пане Петро. Дякую дуже. Дорогі глядачі, з вами не прощаємось, повернемось за кілька хвилин.